Пандемія вплинула на майже всі сфери життя. Медична маска є обов'язковою ледь не на кожному кроці. Проте це все не забере в українців новий 2021 рік. Люди кажуть, хоча його зустрічатимуть не так, як раніше. Карантин все ж таки вніс певні корективи у плани. Планую святкувати вдома, як і минулого року. В принципі, я жодних відмінностей для себе не побачив. Особливого, можливо, те, що не всі плани за цей рік вдались. Але в цілому рік видався непоганим, особисто для мене. Новорічний настрій, більше так, ніж ні. Що створює робота, атмосфера, музика? Звичайно, що є. Порівняно з прошлим роком ходили там в ресторани, тепер вдома з рідними, і то не всі. Лише з рідними в основному. Вдома, в орендованих будинках, у горах, ресторанах, а хтось за кордоном. Варіантів, де зустрічати Новий рік, безліч. Люди кажуть, досі вірять, що принцип, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш, працює. Звичайно, є. Святкувати цей Новий рік я буду вдома, в кругу зі своєю сім'єю. Минулий рік я святкувала з друзями в Києві. Відмінності, звичайно, є. Мені створює новорічний настрій моя сім'я, навіть ялинка додає деякий новорічний настрій. Надію, що в наступному новому році ця ситуація з карантином нарешті закінчиться. Це єдине, що я хочу побажати всім. Старше ж покоління зауважує, святкувати Новий рік також полюбляють. Проте при накриванні столу у певних речах доводиться себе обмежувати. Дома. А відмінності ніяких. Хотіло би мати святковий, але... Пенсія 1730, на пару копійок підняли, а ціни на продукти дуже високі. В прошлому році в лікарні, в цьому році, думаю, вдома. Так, з карантином і з чим зв'язано? Дома, в кругу сім'ї. Пенсія, яка була, я відповідно пенсії живу і сіл накриваю відповідно карману, кошельку. Якщо ж посиденьки вдома вам набридли і хочеться залишити зимові морози в місті і відправитися в саме серце екзотики, то цей варіант для вас. Проте в зв'язку з карантином в нашому розпорядженні зараз не так багато напрямків, але все ж таки вибрати є з чого. Зараз набула дуже великої популярності в першу чергу Домініканська Республіка, тому що реально були дуже-дуже доступні ціни. Тобто ціни були практично трошки вищі, ніж поїздка в Єгипет або в Туреччину навіть в літній сезон були вищі ціни. Стамбул теж багато в нас туристів літають на такі тури вихідного дня, десь там якийсь шопінг, погуляти там на 3-4 дні. Тому що теж опустили дуже ціни авіакомпанії на перельоти, можна вилітати зі Львова. Яна Швардак додає, чимало охочих є відпочити на Новий рік на гірськолижних курортах. Проте цього року варіантів не надто багато. Трошки є проблема з гірськолижним відпочинком, тому що зараз доступно виходить нам тільки Туреччина і Болгарія. Європа вся закрита, навіть та ж улюблена закарпатцями Словаччина, на жаль, і це досить таки проблематично для нашого краю. Все одно люди не хочуть, як показує таке, скажімо, фідбек від туриста, не хочуть сидіти вдома, вже звикли подорожувати, тому десь все-таки їдуть, десь відпочивають, щось бронюють. Вже за кілька днів прощання з роком, що минає. Ми залишимо його в минулому і винесемо важливі уроки, які він нам дав. А ще зустрінемо Новий рік із надією на краще.